Всім доброго дня. Сьогодні у нас поступив до нас Peugeot 307 з двигателем DV10 ATET. Жалоби. На 2-літровий простий електронний приск HDI. В районі цього ремня привода ми чуємо определенні стуки. Спускаємося в яму. Ми можемо чути, як стукає наша муфта. Тобто отут подшипник вже, скоріше всього, що розгалився. Зараз ми, знімемо ремень і будемо дивитися, в чому там проблема. Стук реально йде із цієї муфти. Тобто зараз будемо знімати ремень і все покажемо, як він буде міняти цей подшипник. Так, першим ділом треба зняти нам ремень привода. Тут у нас є ролик цей наш натяжний. Надіваємо на нього ключ на 15, це теж така рідкость. Отак його вводимо. Там є отверстия, в принципі, можна щось ставити. Один відводить, а другий просто бере його і скидає. Я зараз не покажу як, в принципі, отак. Або якщо ви самі знімаєте, допустим, то ви бачите, є отверстия, вставили туди 6-грань. Тобто ключом на 15 вижали його, там совпали такі отверстия, зафіксували його в вижатому положенні і собі спокійно знімаєте ремень. Так само потім, коли будете збирати, так само надівати. В общем, зняли ми ремень, пробуємо ми генератор. Генератор крутиться, зазора нема. Пробуємо ці ролики. Так, і руку засунути незручно. Так. Зараз. Крутиться хорошо ролик. Зазора, можна сказати, що нема. Так само і той ролик теж. Тепер спускаємося донизу. Наша муфта цього так званого компресора. Є зазор. І можна подивитися, тут я не знаю, чи на камеру видно, тут стружка. Видно, оці білі цяточки, це металічна стружка. Тобто все подозріння у нас на цю муфту, на цей шків, на підшипник. Будемо знімати і розбиратися, що там не так. Знімаємо колесо. Підкрилок по желанню, в принципі, ми не знімали. Далі що нам треба? Далі нам треба отакий ключик від болгарки. Як показала практика, він не допомагає. Він просто береться тут, вигинається і це все просто можна викинути. Чим вийшло у нас відкрутити? Бачите, є у нас така приспособа, яку ми наварили. Що ми взяли? Ми взяли трубку, взяли проволоку шестерку, вигнули її. І так як один усик все одно відгинає шестерку просто вигнало, то ми усилили отут пластину і ще кусочок проволоки наварили отут. І тільки після цього вийшло відкрутити. Понятно, що бризкали все ведешкою, стукали чуть-чуть по гранях. І тільки після того, коли таку приспособу зварили, у нас вийшло відкрутити гайку. Так що, в кого як. Може у вас, звісно, і легко піде, але у нас щось все завжди йде дуже складно. Як оказалося, рано ми почали радуватися. Якщо ми удержуємо цю муфту, гайку крутимо, гайка не відкручується взагалі. А все повністю прокручує. Є підозріння на те, що зірвало шліци. І скоріше всього, що ця стружка, яка вилітала звідти, то це якраз і була, мабуть, стружка від тих шліців, які там вже були подрозбиті. Получається, коли почали ми розкручувати, гайка так і не пішла, зараз воно вращається. Якщо це держати, гайка крутиться собі хоч би що, якщо прокручувати за неї. Через то зараз будемо знімати повністю компресор, будемо розбирати, скоріше всього. Так, першим ділом, нам треба спустити цей фріон, так називаємо. Є тут, де йоду заправляють. Отак беремо і повністю його відправляємо. Я думаю, це саме проще в даній процедурі. Першим ділом знімаємо фішку. Тут трошки піддіваємо, це я вже піддів її і вона знімається. Одна ця знялася, там бачимо, ще є провода. Це просто з'їжджаємо по рейці. Все, по електрочасті ми освободили. Потім відкручуємо оцих два болтика. Дві гайки, тут гайки на 10. Так, коли відкрутили, так, зараз. Все-таки там ще остаток якийсь був. Освобождаємо одну, потім так само освобождаємо другу. Сюди, звісно ж, з чимось забиваємо, так, щоб грязь не попала. І далі я теж покажу, що робити. Слідуюче, що ми робимо, розкрутимо цей болт. Тут у нас іде 6-гранник на 8, і там зверху я вставив теж. Видно, що я вставив теж. Там ще один болт, там 6-гранник теж йде. Давайте ближче посвітимо, його видно. Цих два з цієї сторони. І тепер йдемо на другу сторону. Ми бачимо, там болт теж на 16, обичною самою обикновенною головкою. І точно так само оцей болт теж на 16. В принципі, крутяться без всяких проблем. Викручуємо їх повністю, тільки так, щоб накинути його на землю, цей притримуємо. І може я навіть покажу, як я його знімлю.
Так, як показала практика, цей болт із тої сторони, якби тих два викручуємо повністю, а оцей от верхній не треба повністю викручувати. Отакого його примірно лишаємо. І тепер ми беремо весь цей наш. Давайте я на таку поставлю. Отаку весь цей. І отак от він вилазить. Ну і так, показуємо, що взагалі ми його знімали. Так, тому що отут в цій муфті, отут є зазор, і воно почало сильно калатати. В общем, коли крутиться, там чутись були всякі звуки, калатання і все остальне. Ну після того, коли ми треба, якби тим ключом, що ми зробили, треба держати оцю от муфту, да? Отак вставляється сюди. Зараз покажу. От наш ключ, от ми його сюди вставляємо. І внимательно дивіться на вал. Воно должно все в місці крутитися, бачите? А тут виходить, що гайка, вал, то есть, стоїть на місці, його можна віддільно провертати теж. І віддільно крутиться оце свою жизнью, віддільно крутиться оце свою жизнью. Якщо надіти головку на сюди, то віддільно буде крутитися ще і це свою жизнь. Тобто робимо вивод, що в нас якби зрізало шліци на валу або зрізало шліци на оцій от муфті. Через то зараз якось попитаємося достати цю гайку. Ну так. Значить, розібрав я все-таки цей компресор. Значить, що я зробив? Я взяв гайку і зробив, ну тут уже так, вона тут. Коротше, зробив трошки надріз. От, я прорізав. Ну так, щоб, грубо говоря, щоб не розрізати, звісно, муфту. Ну, я її зачепив, але вона вже погана. Так, зробив тут надріз. Потім на самому валу я теж зробив якби торцевий надріз, щоб можна було вставити отвертку і хоч якось його держати. Потім, коли ця гайка тут була, все нагрів горілкою дуже серйозно. Ну, хорошо прогрів. І так як воно вже було надрізане, вся та різьба відпустилася. І потім вже нею підклинював, ну, в общем, вийняв. Ну, в принципі, вал, грубо говоря, ще, ну, я не знаю. Дивіться, шліци, якби, отаку глянути. Ну, такі вже трошки, звісно, не то, що трошки, ну, подуставши. Но тут ще шліци, якби ще видно. От, якщо взяти муфту, на муфті чітко видно, що от тут, де була, давайте таку, от з краю видно, що вони ще є. А тут і далі, от ніяких шліців нема. І видно, що в кінці шліци ще є. Ну, в общем, взяли ми ремкомплект повністю цього компресора. От, якщо кому цікаво, от така фірма, от його номер. Так, дивимося, що всередині. Значить, всередині в нас купити віддільно саму тільки муфту маленьку, виходить, ну, не продаються. Хіба що тільки комплектом. Комплект, значить, входить якби отака от електропривод цей. Далі входить оця от муфта, де в нас теж підшипник вже розбитий. І входить оця воно теж новесенька муфта, там де в нас збиті якби шліци. І тепер давайте зараз заміряємо ще сопротивлення на новій муфті і на нашій старій, може комусь буде полезно. Так, от ви бачите сопротивлення на новій муфті. 8,3 і переключеному цьому положенні на тестері. В принципі, от, таке в принципі похоже і сопротивлення на оцій старій. Ну дивіться, так що можете міряти свої і дивіться свої показання. Так, значить, почали ми встановлювати якби все на місце. Ну, так як розбирали, так і поставили. Єдине, що коли поставили цю шайбу, яка тут стояла, от дистанційна шайба ця, виходить, що якщо ставимо цю муфту назад, то постійно є зацеплення, якби от чути, да, що є зацеплення. Тобто воно якби вже касається і це. І треба підставити, значить, доповнительно кинемо ще одну тоненьку шайбу. От такого плану сюди. От ми примерно показуємо. Давай. Править йому. От, ну тепер зажимаємося. Так, ну в общем, встановили ми цей наш якби компресор і під'єднали от ми нижню трубку. І тепер слідуюче, що треба якби залити сюди хоча б чуть-чуть масла. Ну, ми залиємо 100 грам, просто будемо брати шприц і от сюди от заливати. А вже, в принципі, хто буде заправляти, то там дозаправлять і дозальють. Так, щоб він насухо не крутився, то заливаємо масло. І так, от ми завели вже наш мотор. От чути, що все крутиться тихенько. Нова муфта працює. Все хорошо, все тихо. Власник довольний. Якщо даний ролик вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки.